Вітаю! Відкрити продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Замах на вбивство. За такою статтею поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття місцевої правозахисниці Наталі Ешенкулової. 15 липня ввечері у під'їзді на неї напали двоє невідомих і сильно її побили. Постраждала, каже, не знає, чим би все закінчилося, якби не сусідка. Наталю Ешенкулову ушпиталили до місцевої лікарні. У жінки струс мозку, зламаний ніс, вибиті зуби та численні розсічення та забої. Замах жінки пов'язує зі своєю громадською діяльністю. Вот у меня большая шишка на голове, у меня сотрясение мозга. Мне очень плохо, мне очень больно, у меня выбиты зубы. Я в шоке. Шанс на життя. Восьмимісячна Аліса Шевчик із Кривого Рогу готується отримати дороговартісний укол. Зараз родина Шевчик у Києві. Дівчинка здає останні аналізи і її готують до введення препарату. Нагадаємо, лікарі діагностували в маленької криворожанки рідкісну хворобу – спинально-м'язову атрофію першого типу. Щоб отримати шанс на повноцінне життя, були потрібні кілька мільйонів доларів. До збору коштів долучилася вся Україна, а зірки започаткували спортивний флешмоб. Але Алісі пощастило, вона виграла потрібні їй ліки у лотерею. Зараз завершується оформлення документів на ввезення препарату. Нова хвиля коронавірусу на порозі. Про це попереджає Всесвітня організація охорони здоров'я. За словами її очільника, вже місяць майже в усьому світі зростає кількість випадків захворювання, а вірус продовжує мутувати. У ВООЗ кажуть, штам Дельта незабаром може стати домінуючим в усьому світі. На сьогодні він поширився на 111 країн. В той час організація фіксує нерівність у глобальному розподілі вакцин. Тож закликає забезпечити імунізацію принаймні 10% населення вже до вересня, 40% до кінця року і 70% до середини 2022 року. Для цього потрібні 11 мільярдів доз вакцин. У той же час міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко говорить про ймовірний осінній локдаун. Каже, відомство робить усе, аби його уникнути, а ще не допустити широкого розповсюдження в країні штаму Дельта. Тому вже зараз купують ПЦР-тести та активно досліджують вірус. Крім того, додатково перевіряють туристів, які приїздять з країн, де поширений найагресивніший нині штам. Також Ляшко зазначив, що розглядаючи доцільність запровадження локдауну, МОЗ в першу чергу прагне захистити населення вразливої групи 60+. Аби мінімізувати ризики захворювання на COVID-19, до кінця літа в Україні планують зробити 10 мільйонів щеплень. Крім того, розглядають і вакцинацію людей віком до 18 років. Маєш борги – заблокують заощадження. В Україні запрацювала система автоматичного арешту банківських рахунків боржників. При цьому автоматично кошти з рахунку боржника списуватися не будуть, кажуть у виконавчій службі. Раніше, щоб списати борги, судовим виконавцям доводилося спочатку знаходити гроші на рахунках, надсилаючи запити до всіх українських банків, що подовжувало і ускладнювало процес стягнення боргів. Наразі із 70 вітчизняних банків до сервісу долучилися 13, а понад 40 використовують його в тестовому режимі. Виконавець надсилає вимогу, розміщає, так скажемо, його за допомогою інтерфейсу в електронному вигляді. Банк протягом години реагує на неї і надає нормальну, достовірну, повну інформацію, чи є рахунок і скільки на ньому коштів. Після цього виконавець виносить постанову про арешт цих коштів, і банк в порядку черговості задовольняє цю постанову. Буває таке, що там прізвище ім'я по батькові може там співпадати, але якщо така помилка трапилася, то відповідно може ця особа оскаржувати відповідні дії до суду або звернутися в першу чергу там до органу державної виконавчої служби, повідомити, що це він є іншою особою і не є стороною там учасником виконавчого провадження, відповідно, щоб це питання могло бути врегульовано там на рівні там керівника відділу державної виконавчої служби. Ремонтують під'їзди, міняють каналізаційні труби та перекривають дахи. У Кам'янському комунальники готують житловий фонд до нового опалювального сезону, а паралельно вирішують нагальні питання місцевих жителів.
У будинку на вулиці Сачко в Кам'янському комунальники вже відновили сходи, пофарбували двері під'їзду, зараз міняють покрівлю. Відремонтували і вхід до будинку на вулиці Гетьмана Сагайдачного, 65А. Для літніх людей тут встановили зручні поручні. Обслуговуюча компанія «Добробут», кажуть місцеві, працює лише півроку, втім вони вже бачать результати їхньої роботи. Швидко реагують на звернення і оперативно вирішують актуальні проблеми. Зокрема, зараз лагодять покрівлю по проспекту Свободи, яка стала протікати після рясних дощів. Меняется шифер полностью, крыша арки полностью. Только начала протекать, и на ЕНА среагировали. Я очень рада. Також комунальники вивозять зараз будівельне сміття, що викидають люди після ремонтів, та капітально ремонтують мережі водопостачання та водовідведення. Нові вже встановили на вулицях Аношкіна, 16А, та Богдана Хмельницького, 25. Була огромна проблема, постійно стояла вода в підвалах. Запах невиносимий, як би все тягнуло в квартиру, але зараз, слава Богу, все хорошо. У міськраді кажуть, компанія, що обслуговувала житловий фонд міста до «Добробуту», залишила по собі багато проблем. Нині доводиться швидко їх розв'язувати. Зокрема, заявка від мешканців по вулиці Нікопольській, 38. По цьому адресу була маса заявок ЄДС, порядка 38 заявок по каналізації, 19 по холодному водоснабженню. По всей этой массе заявок было принято решение коммунальным предприятием «Добробут» провести капитально-восстановительный ремонт по замене всех сетей канализации и водоснабжения в этом подвале. Трубопровод установили производство Чехии. Это динамичный пластик, который выдерживает гидроудары, не размерзается, будет стоять долгий срок. У сусідньому будинку комунальники зараз модернізують систему каналізації, ремонтують та утеплюють підвал. І такі ремонтні та відновлювальні роботи тривають по всьому місту. Планується по Нікопольській і Дунайській ще провести ряд ремонтів, ну, по домам. Тобто ми відстраняємо найпроблемніші місця в преддверії, скажімо так, і отопительного сезону, який йде, і, в принципі, для використання людей. Тепер будуть об'їзди проводитися кожен день, мною лично будуть контролюватися роботи. Как коммунальных предприятий, в том числе и «Добробута», так и подрядных организаций департамента ЖКХ, которые выполняют работы на территории общего пользования. Роботи з приведення житлового фонду у належний стан продовжаться, зазначають у міськраді. А єдина диспетчерська, аварійна служба та «Добробут» і надалі тісно співпрацюватимуть, щоб оперативно усувати комунальні проблеми містян. Ірада Акімова, Володимир Кравченко, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Ціна перемоги – 125 тисяч доларів. Це призові для українських спортсменів за золоту медаль, завойовану на Олімпіаді 2020 у Токіо. Гонорар за срібло і бронзу становитиме відповідно 80 та 55 тисяч доларів. Зазначимо, Міністерство молоді та спорту залишило призові для спортсменів на рівні попередніх Олімпійських ігор. Цьогоріч на підготовку наших спортсменів до літніх Олімпійських, Паралімпійських і Дефлімпійських ігор, зимових Олімпійських та Паралімпійських, а також на преміювання призерів змагань з бюджету виділили 2,8 мільярди гривень. Нагадаємо, Олімпіада у Токіо стартує 23 липня. Україну представлятимуть 157 спортсменів. Для тренування, оздоровлення і реабілітації у Слобожанському будують басейн. Будівля буде сучасна, енергоощадна і в одному стилі з розташованим поряд спорткомплексом. Підрядники вже завершили стіни, зараз займаються покрівлею та готуються до монтажу вітражів і системи вентиляції. Подробиці у сюжеті. На Дніпропетровщині активно розбудовують спортивну інфраструктуру, реконструюють стадіони, усучаснюють спортивні майданчики, зводять басейни. Зараз сучасні умови для занять плаванням створюють у Нікополі та Слобожанському. У цій громаді басейн споруджують поряд із новим спорткомплексом. Разом вони створять стильний ансамбль. У Слобожанському 3 роки. Тому побудували стильний сучасний комплекс. Нині поруч зводимо з нуля басейн із тим самим дизайном, сучасними технологіями. Займатися плаванням зможуть і дорослі, і діти. Всередині будівлі облаштують два басейни – 25-метровий для дорослих і 10-метровий для дітей. Воду очищуватимуть ультрафіолетом та рідким киснем. А необхідну температуру і вологість у приміщенні допоможе зберігати вентильований фасад. Підрядники кажуть, меншу чашу вже готують під гідроізоляцію і незабаром будуть її випробувати. Уже все сделаны конструктивы, уже действительно, как мы говорим с вами, что сделана кровля, не до конца, но она заканчивается. Внутренние работы ведутся по вентиляции, по канализации, по
отоплению, по отделке. Практически первый, второй этаж поштукатурен і готов під плітку. На третьому поверсі, говорять підрядники, над басейном для дорослих розташують трибуни на 100 глядачів. По завершенню робіт тут зможуть плавати всі охочі. Тренуватимуться спортсмени, а також басейн використовуватимуть для реабілітації людей з інвалідністю. Об'єкт зводять за програмою «Велике будівництво». Роботи державним, обласним та місцевим коштом. Басейн – це, прежде всего, здоров'я. Здоров'я для дітей, для взрослих, для пожилих. Это реально круто. Мы ждем уже, не можем дождаться. Слобожанским тренером работаю. Учу детей футболом заниматься. Сам играю и тренируюсь. И очень сильно жду бассейн, потому что, ну, знаете, бегать то бегать в футбол, а другое дело, когда ты в бассейне, то тоже развиваются другие мышцы. Територію навколо басейну заасфальтують, а частину озеленять і встановлять автоматичну систему поливу. Облаштують також парковку для авто. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». А це були всі новини на цю годину. Бажаю вам продуктивної п'ятниці. І нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай все буде добре.